Попали в останню путь волонтера Богдана Дідича. Попрощатися із ним прийшли не лише друзі та колеги, а й прості львів'яни. З початком російсько-української війни Богдан Дідич разом зі своєю дружиною Уляною почали активно допомагати підрозділам Збройних сил України і Національної гвардії. За свою волонтерську діяльність його неодноразово нагороджували різноманітними відзнаками Міністерства оборони та багатьох військових частин. Він був прекрасним другом, чоловіком та батьком. Так про волонтера Богдана Дідича розповідають знайомі. Чоловік завжди міг підтримати у потрібну мить. На 41-му році Богдана не стало. Його життя зупинилося через обрив тромбу. Він працював на всі 100, він жив на всі 100, він дружив на всі 100. Він, це була людина, на яку завжди можна було покластися. Це була людина, була, яка знала, що як зробити, яка була нашою стіною. Богдан Дідич пройшов революцію гідності, збирав і відправляв допомогу на передову та неодноразово приїжджав до вояків, аби їх підтримати. Робив для України все, що міг, і навіть більше. Ну, але видно, тій небесній раті, яку Господь набирає вже 3 роки цих довгих, так само потрібні волонтери. Тому Богдан сьогодні допомагає вже їм там на небі. Активіста добре знають не лише волонтери, але й добровольчі батальйони. Військовослужбовець Рустем розповідає, особисто із Богданом не спілкувався. Проте багато чув про чоловіка від знайомих. Він людина, яка віддавала все, що мала, час, здоров'я, там, гроші для того, щоб зберегти нашу державу. Через це я прийшов, щоб віддати останню шану йому. Ольга знала Богдана Дідича як друга та співака. Вони разом вчилися в університеті, а згодом почали ходити до одного вокального хору. Жінка розповідає, Богдан міг з усіма знайти спільну мову. Та у компанії із ним ніколи не було нудно. Він співав, він міг бути душею компанії, він ходив по горах, він міг ще жити і жити. Це направду боговидніше, але це виглядає несправедливо. В останню путь Богдана проводжали під спів народного хору «Черемша». Його поховали неподалік поля почесних поховань, де спочивають герої України, які загинули на Сході. Наталя Галецька, Віталій Ільчишин. Правда тут.